В Ужгороді через те, що місто потрапило до помаранчевої зони, посилили карантинні заходи. Таким чином в дію вступають нові обмеження. Обмежено кількості відвідувачів у фітнес-центрах, там десь одна особа на 10 квадратних метрів. Проїзд в громадському транспорті 50% від сидячих місць, саме такі, що торкнулися нас, громадські заклади до 24 годин працюють, заборонили роботу хостелів. За вихідні показники по місту збільшилися і є ймовірність того, що скоро Ужгород опиниться у червоній зоні. Із, наприклад, зареєстрованих 83 випадків, котрі ми мали на сьогодні, то майже четвертину це дало місто Ужгород. І, на жаль, наразі місто Ужгород утримує такі сумнівні лідерські позиції, як по показникам захворюваності, котрі майже удвічі перевищують середні по області. Якщо по області хворіє 504 особи на 100 тисяч, то в Ужгороді таких осіб 949. Також, крім того, наразі в Ужгороді є найбільша кількість активних хворих, тобто хворих, які ще не одужали, а виділяють збудника. Відповідно, там будуть більш серйозніші обмеження, котрі торкнуться всіх сфер діяльності. По-перше, це буде заборонені дошкільні заклади, чого ми так довго добивалися їх відкриття, дійсно, буде обмежено дуже велика, скажімо так, частина сфери нашої життєдіяльності. Під час брифінгу навели статистику щодо віку тих, хто наразі вже захворів на COVID-19 в Ужгороді. То із 1076 чоловік, які захворіли на сьогоднішній день, це 48% це є жінки, інші проценти це чоловіки. Дітей є 6,5% всього захворівших. Також ми розвіюємо міф про те, що хворіють тільки старші люди в основному, так як пенсіонери 65 років і старше, тільки 16% із всіх захворівших у місті Ужгороді. Наразі в Ужгороді припинено планову госпіталізацію пацієнтів, але це не стосується ургентних хворих, тобто тих, хто потребує невідкладної медичної допомоги, надання допомоги вагітним, новонародженим. Усі пацієнти повинні проходити тестування на коронавірус. Хочу наголосити не тільки на тому, що міська лікарня досить заповнена, в тому числі важкими хворими, але інші заклади обласного центру – це обласна клінічна лікарня, центр легеневих хвороб і обласна клінічна інфекційна лікарня. Тут на сьогодні знаходиться 171 хворий. Ужгородців закликають бути свідомими і докласти усіх зусиль для того, щоб якнайшвидше вийти з карантину і знову повернутися до звичного життя.